У Луцьку спалах коронавірусної інфекції у стомат-поліклініці. Вже 3 стоматологи інфікувались. Нагадаємо, про 2 інфікованих лікарів стало відомо днями раніше. І вже сьогодні за допомогою ПЛР-тесту підтвердили інфікування ще одного. У місті Луцьку 7 хворих, 3 медичних працівника, 2 з обласного центру терапії і 1 стоматолог. Загалом вже більше стоматологів у Луцьку, а саме 3. І в стоматологічній клініці, де зафіксовано, проводяться всі необхідні дезінфікуючі заходи. Звідки лікарі підхопили вірус, наразі невідомо. Заклад, у якому працювали стоматологи – Волинська обласна стоматологічна поліклініка, яка у Луцьку, на проспекті Відродження. Через спалах COVID-19 прийом пацієнтів припинили. Нині поліклініка закрита на карантин і не працює.